5 жовтня о 16 годині в мистецькій галереї «Бункер Муз» відбудеться презентація міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докадейс.ua». Після прес-конференції з організаторами мандри «Докадейс.ua» Тернопілля показ фільму Пьотра Армяновського «Гірчиця в садах». За сюжетом стрічки Олена їде додому в село на лінії фронту у сірій зоні Донецької області, де провела своє дитинство, повідомив організатор заходу Олександр Степаненко. Цього року ми маємо 15-й сезон мандрівного фестивалю в Україні, і він цікавий ще й тим, що він розпочинається у нас в Тернополі. 5 жовтня в галереї «Бункер Муз» відбудеться прес-показ для тернопільських журналістів. Будемо дивитися фільм «Гірчиця в садах». Тема фільму – це долі цивільного населення на Донбасі в зоні збройного конфлікту між Україною і російською агресією. Ми гадаємо, що ця тема актуальна для України. Ми повинні бачити тих людей, які страждають від війни і прагнуть, щоб вона найскоріше закінчилася. А загалом в програмі фестивалю біля 20 фільмів. Фестиваль триватиме досить довго, він охопить майже всі райони Тернопільської області і місто Тернопіль. Фільми, чим вони цікаві, чому вони варті уваги, на нашу думку, це справжні історії про справжніх людей, про справжні події, які відбуваються в Україні і в світі. І ми гадаємо, що ми повинні відкривати для себе це вікно в світі. Йдемо далі. В етноцентрі бібліотеки номер 4 у Тернополі відбувся безкоштовний майстер-клас з вишивання колодочками. Цією технікою вишивали на Тернопільщині у Борщівському районі та Буковині, розповіла майстер художньої вишивки Вікторія Кривоніс. Подробиці у сюжеті. Дуже коротко. Щоб навчитися вишивати колодочками, на майстер-клас прийшли 19 жінок. Вони принесли з собою полотно та нитки. Майстер художньої вишивки Вікторія Кривоніс демонструє малюнок, який запропонувала сьогодні вишити учасниця майстер-класу. Я заготувала один малюнок. Ось такий. Він, в принципі, відмальований від сорочок Борщівського району. І зараз я пропоную відмалювати цей малюнок на тканину. Можливо, це зробити маркером водяним, можливо, просто олівцем підставивши тканину або підсвітивши, якщо є можливість вдома. Ну, так само, в принципі, і можна робити на сорочках. Тобто спочатку намалювати на папері, а потім вже на тканину перевести малюнок, щоб він був симетричний. Якщо вишиваються рукава, то можна було б в зеркальному відображенні його дати і так далі. Звичайно, що якщо в нас є такі дівчата, що хочуть самі намалювати цей малюнок, вони прийшли зі своїми тканинами, вони можуть намалювати будь-яку квітку, яка їм прийдеться до смаку, а я вже покажу, як заповнювати власне цей візерунок кольором от цими колодочками, цим швом, який я пропоную сьогодні вивчити. Щойно учасниці майстер-класу приступили до роботи. Зараз вони намагаються стебловим стіжком нанести чорною ниткою контур малюнка, а згодом уже заповнять його колодочками. Для того, щоб вишити запропонований малюнок, учасниці майстер-класу принесли з собою нитки 8 кольорів. Тернополянка Людмила Павлова хоче вишити колодочками вбрання для ляльок, які сама виготовляє. Прийшла для того, щоб освоїти ще одну з тих сотень технік, які мені невідомі були. Тому що маю мрії, маю бажання зробити вбрання для ляльки. Я взагалі звикла все вивчати сама. І всі техніки, і любе вишивки, все сама. Але в даному випадку це скоріше, коли тобі вже подають готове, і людина, яка в тому розуміється, чим сидіти самому розбиратися. Це для мене техніка теоретично відома, але практично не освоєна колодочки. Я намагаюся не пропустити жодного шансу чогось повчитися. І не так повчитися, як поспілкуватися з людьми, з вишивальницями і з невишивальницями на рукодільні теми. Наталя Грицишин приїхала з Теребовлі, щоб освоїти нову техніку вишивання. Беремо чорну нитку, обводимо контур і тоді заповнюємо площину малюнку стіпками кольоровими нитками, стіпками. Вони виходять в вигляді сходинки. Цеглинки ще називають. Анжела Шуга, Оксана Галіяш. Новини.
Сьогодні сім'ї із Баража вручатимуть бейбі-бокс. На Тернопільщину надійшла друга партія – 112 пакунків малюка, повідомив директор Департаменту соціального захисту населення області Вадим Боярський. Поступило 112 пакунків малюка, ближчим часом ще очікується близько понад 400 пакунків малюка. На сьогодні ми розподілили відповідно до потреби між районами області та містом Тернополем, і ці пакунки також будуть роздаватися за місцем проживання дітей, які вже виписані після народження. На сьогоднішнє, на вчорашнє число народилося дітей з 1 вересня і виписано з пологових будинків 692 дитини. На сьогоднішній день ті, що виписані, ще не всі отримували, не отримали, але процес йде. Зазначу, перша партія 247 бейбі-боксів надійшла на Тернопільщину 14 вересня. У наборах є дитячий одяг, підгузки, засоби гігієни та необхідні на перший час засоби для догляду за немовлям. Серед них 25 речей. Весь комплект упакований у коробку-колиску з картону, яка коштує 5 тисяч гривень. На даному етапі угода укладена між обласною адміністрацією та Кабінетом міністрів України на суму 15 мільйонів гривень, повідомив директор Департаменту соціального захисту населення області Вадим Боярський. На цю хвилину у мене все. Уже з новими новинами чекатиму вас о 8-й годині.